Ніж Олег Віталійович. Тобто ви думаєте, що зможете мене вмовити? Я ж вам сказав, ви залік не склали. Поставте мені ще питання. Мені скласти треба. Це неймовірно. Хто б тут сьогодні не сидів, усім треба скласти залік. У понеділок, на перездачу, а тепер вільно. Запізнився. А де твоя краватка? Чому ти вже без неї? Ну я ж тобі наготувала її ще з самого ранку. Вона ж так пасує під твою сорочку. А ти вже без неї. Ну як ми з тобою оце 20 років разом? 20 років разом? Боже. Ну і день. Уявляєш? Один студент під час заліку. Поставте залік та поставте залік. Дисципліна. Не знає, а вимагає. Нахабний який. Який ще залік? Ти взагалі пам'ятаєш, як хлопця нашої каріші зовуть? Олег. Ну, слава Богу. Ну, і деньок. Ти готовий? Готовий. А що з настроєм? Знайомитися боїшся? Та, залік не склав. А ось я сесію вже склала. Та викладача нашого не було. Заміняв там якийсь. Не поставив. Ех, все буде добре. Не засмучуйся. Ходімо. Донька вперше з хлопцем знайомиться. Сподіваюсь, мене це без пропозиції руки і серця. Дожартуєшся. Знайомтесь, це Олег. До речі, тату, а ти знав, що Олег навчається на другому курсі університету, де ти працюєш? Ну і як навчання? Виходить? Він відмінно навчається. Правда, сьогодні залік не склав. Але там такий чудний викладач. І як сказав Олег, що краще б його в СНДУ забрали. Ну, студенти теж різні бувають. Ось у тата сьогодні такий студент був. Нічого не знає. Дурень дурним. А наглості хоч відбавляй. До речі, ми вам хочемо щось сказати. Олег? Ну, ми з Каріною, ми хочемо на вихідних поїхати в Київ. Погуляти. Ви ж мене відпустите? Ти не боїшся її відпускати? Ми ж його зовсім не знаємо. Що вони там будуть робити на своєму оцьому відпочинку? До заліку готуватися.